Слава вам! Слава Варда спеціально для YouTube-каналу «Інтерспорт Україна». Ось цю теплобарвну осінь будемо з вами зустрічати короткою історією про різнокольорову трейлову взувку, яка має ім'я Nike Air Zoom Terra Kiger 7. Ваші увазі! В наших коротких зафільмовках своїми суб'єктивними враженнями про кросівки діляться найвідоміші бігові експерти і спортсмени України. Про Nike Terra Kiger 7 сьогодні ми будемо говорити з знаним державі трейл-ранером, і це Євгеній Цирень. Женя, привіт. Доброго дня. Дякуємо, що знайшов час, тільки-но повернувшись з тренувального збору, одразу нам розказати про свої враження. Ми тобі ці кросівки дали буквально перед тим, як ви поїхали в Туреччину тестувати ось цю взувку, виконуючи свої власні завдання. Розкажи перше емоційні твої враження і сприйняття ось цієї моделі, та, а по-друге, ми поговоримо про фактичну сторону, що ж від очікування до реальності збулося чи ні. Ну, по-перше, у мене ніколи взагалі не було Nike. Це буквально перша модель, яку я спробував. Зазвичай у них дизайн класний, все типу круто. Як я націлився, я відразу їх взув, і весь тренувальний збір, там каміння, грязюка, що не було, я прям їх не шкодував взагалі. Де саме в Туреччині ви були, які там рельєфи? В Туреччині були гори, були піски, був асфальт, був такий жорсткий ґрунт, там така глина втрамбована. Ми покажемо трошечки зафільмовок, які Женя зробив, бо я так розумію, що всі умови майже, які трейл-ранер відчуває на собі, вони майже всі були. Ну, плюс-мінус, так. Да. Не вистачало трохи мокрого, Туреччина там сухо зазвичай. Може, да. І слава Богу. Так, бо я дивився, що можливо є проблеми з мокрим ґрунтом, мокрим камінням. Ну, цього не вдалося скуштувати. Так. Давай від розпочатку емоцій по дизайну. Дизайн, дійсно, бачу, патріотичний. Дизайн досить патріотичний. І, він як у всі Nike, там не шкодують гроші, щоб зробити дуже гарну обувь. Візуально, коли я їх перший раз там взяв, то подивився, мене насторожило те, що структура підошви, вона така агресивна, але от передня частина досить направлена в одному напрямку. Розумію. І це трохи насторожило в тому плані, що якби воно напрямок такий, що бігти вверх цепляє, візуально. Якщо вниз, то мало б проскользувати, да. Але от коли я там відпустив ноги і нісся, там ми на 3000 були, то сухе каміння тримало прямо от клас. Тобто я дуже був здивований. Я думав, що буде буксувати, буде сковзати, але цього це взагалі плюс. Не було. Це був плюс. Спуск тримає, да. Тобто те, що вони заявили, що це кросівки для даунхіла, у них прямо от на сайті заявлено, це кросівки для даунхіла, то воно дійсно таки працює. Досить стабільно і досить чіпко тримає каміння. І велике, і маленьке. Я думаю, що це більш пов'язано з тим, що дуже м'яка і така цупка резина. Так. Але це може бути і мінусом, бо вона швидше старається. Швидше зношується, так. Скажіть, будь ласка, чи відчув ти якийсь комфорт, чи навпаки дискомфорт з оцим от способом шнурівки? Та покажуть, що саме такі петлі так виконані, то воно може зношуватися набагато швидше, а поготів при якійсь там серйозній агресивності рельєфу може навіть взагалі порватися? На перший погляд, може, є які нюанси, але якщо так от пощупати... Виглядає просто так трошечки ніжно, так? Ніжно, так. Але сам матеріал тут такий цупкий, і я думаю, що вони, у них скоріше зітреться підошва або порветься отут вверх, чим з петлями буде. Да. Воно досить зручно, як не дивно, дуже тонкий язичок.
кажуть, амортизуючий, так? Да, що тут, це значить? Тут є вставка спеціальна, така ж, як і в п'яточці. І от спіни, так. Да. І вона, коли ти зашнурував, воно якби тримається на цій подушечці. І не набиває свод стопи. Розумію. От. І, в принципі, коли зашнурував їх добре, воно не давить. І нога не сковзує вниз, якщо бігти вниз. Угу. О, тобто добре-добре сидить на нозі. Розумію. Кажуть, піни багато реакт залили у підошву, і це ти якимось чином відчув? Ну, візуально, оця коли... Оця технологія, так? Да, да, я розумію. В тому числі з шосейних взята сюди теж, кажуть, була імплементована. Так, да, тобто багато технологій, які є в шосейних кросівках, взяли сюди. Спочатку я глянув, і у мене є товариш, який також в таких кросівках бігає. Він каже, дуже класні кросівки на короткі і агресивні такі дистанції. Що такі агресивні, розкажи? Ну, агресивні — це коли не гладенький ґрунт, або там така... Не так, як коли, я бігаю. Коли грязюка, каміння, якісь корчі, зовсім бездоріжжя, коли ти так в ліс прям біжиш і... Красиво. Отак, да, і красиво. Але коли я спробував, пробіг в них, ми набігали десь на зборі 50 кілометрів, плюс-мінус, то в цілому, за счет того, що вони туди поклали гарну пінку React, вона, ну, в неї властивості краще, здається, чим у Єви, наскільки я знаю. То цієї висоти кросівка вистачає, щоб відчувати м'якість. От вони м'якенькі. Ти в них біжиш і в них досить м'ягко. Перепад з п'ятки до носка 4 мм? Так, здається 4 мм, тобто в п'ятці тут десь 30 мм, спереду 26, що так здається. В принципі, якщо б я вже скуштувавши ці кросівки, я в них би, може, пробіг би щось і більше 50 кілометрів одним махом. Тобто в них досить зручно зробити щось довге. Жентик, я тебе прошу, не куштуй кросівки, просто їх можна тестувати, а ми тебе нагодуємо смачним обідом. Так. Значить, щось більше, добре. Але тоді, чи погоджуєшся ти з такою тезою, що, знову ж таки, побутує в інтернеті, що вони для швидкого трейлового бігу і переважно для швидкого, що ніби під тупцем чи ізі ранінг, якісь не так вони пристосовані? Ну, чи це теж міф? Ну, в них хочеться бігти швидше. Угу. Наскільки я читав, з попередньої моделі змістили оцей AirZoom з п'ятки сюди, то у них з'явився такий відклик, тобто відзивчивість до імпульсу. Ти ступаєш, і вони тобі дають імпульс, вони тебе прям виштовхують. Тобто ти якраз в зоні приземлення, ти відразу ж починаєш бігти, воно тебе накатує. Сама геометрія, вона дозволяє спонукає бігти дуже швидко. І воно прям от класно. Так, тепер твої фактичні плюси і мінуси за цей період тестингу на вашому зборі у Туреччині. Перше, що я можу сказати, вони досить стабільні. Я дивився декілька оглядів в інтернеті. Різні люди бідкаються на те, що вони нестабільні за рахунок того, що в них підошва така, от вона трохи вигнута лодочкою, ну такою. Що воно мало отак от туди-сюди нестабільно тримати поверхню. Але на заявлену поверхню, на каміння і сипучий ґрунт, вони досить стабільно тримаються. В них мають отакі от виступи. Вони тобі не дають можливості завалити ногу ні вправо, ні вліво. Тобто вони досить стабільні. Досить стабільні. Жень, отже, перший плюс — стабільність. Так, да, вони досить стабільні. І ще із плюсів — захист. Угу. Захист є, його досить для коротких або не дуже... Агресивних, як ти сказав, да, трас. Так, агресивних трас. Бо, в принципі, якщо прям постійно буцать каміння кросівком, то воно починає відчуватися. Так. Для гонок добре, для прям дуже довгої дистанції, або постійно бігати по камінню, то не дуже добре.
це ми вже плавно до мінусів переходимо. Чи ще є якісь плюси, які ти для себе, особисто для тебе? Із плюсів дуже класний верх. От так. Він прям дихає. Я люблю, коли нога дихає, не запріває, не жарко мені. Це про кайгер, так? Це про кайгер. От вони дуже, дуже класні. Вони сидять дуже щільно на нозі, прям добре тримають ногу і при цьому дихають. І в принципі, я думаю, якщо їх намочить, або там десь якась вода буде, то вони будуть швидко сохнути. Бо тут немає такого прям поролону, тут гелеві вставки тут, воно все продувається, сохне, і дихає. От, це дуже класний плюс для мене. Так, чи є ще якісь плюси? От, приклад, знаєш, я зараз дивлюся от на цю петелечку, яку дуже триатлети полюбляють у велотуфлях, коли дуже легко їх надягати, коли ти тільки зняв з себе гідрокостюм і одразу встигнуті у велосипед велотуфлі одягаєш. Це для цього, в принципі, щоб легше було одягати? Чи ні? Скоріш за все, так. Я взагалі такої штуки не користуюсь. Мені, якщо бачиш, б не було, то я б не, не плюс, не мінус. А можна ж і сушити. Тільки хіба що для цього. Ага. Бо воно, в принципі, якщо ти їх одіваєш, бо воно трохи на сторону, може якось криво сідати. І виглядає, красиво. В принципі, прикольно, як фішечка, та якась умовно дизайнерська. Я не знаю, чи вона може бути шкідливою в утилітарному використанні, та на трасі саме, перечепитися, не дай Боже, за щось. Та ні, я думаю, думаю, що добренько. Це красивий плюс, але я не користуюсь, може комусь там зручно так одягати. Я естетичний, не функціональний, а естетичний. Та? А от як тобі ось ця історія з язичок? Ми казали з тобою про піну, а п'ятка теж вона запілена. Чи це для тебе плюс, чи це, в принципі, нормальна ситуація? Ну, в мене така форма п'ятки, що, в принципі, дуже велика кількість кросівок, вони набивають підйом мені п'ятку. Я думав, що тут також будуть якісь проблеми. Я навіть деякі кросівки, Salomon, там ще якісь є з таким самим захистом, відкидував, то я їх не купував. А тут вже дали спробувати, то я їх спробував. І, в принципі, не було нюансів, нога не набивалась, тримало добре. І спочатку я думав, що буде туди засипатись каміння, бруд, всякі камінчики, там веточки. Ну, воно все, було все відбулося як... без пригод такого ж типу, да? Без пригод і кросівки як кросівки, не було нюансів. Так. Тобто бахіли не потрібні були. Зрозуміло. Тоді давай, якщо з цим завершимо, перейдемо до мінусів, які ти виявив, особисто тобі вони були некомфортні. Так. Що з мінусів? Після 50 кілометрів я побачив, що добре стирається підошва. Ми от на твоїх кросівках це ще покажемо. Вони аж прям стерлися, я думаю, ще кілометрів там 100 і в такої агресивного використання, і вони б вже були такі не камільфо, непридатні. Так як ми в Турції бігали дуже агресивні траси, технічні. Деякі траси були зовсім без стежок, прямо по камінню, по кущам. Трейл-ранінг, як він є. Так, якісь колючки. То воно протягом цих тренувань я побачив, що почав відклеюватись прям язичок. Ага. Це показує, що я дуже багато там буцав каміння, і воно десь якось... Зрештою не витримало, так, і 50 кілометрів, і вже треба його відклеювати. Такий нюанс. Я думаю, так, неприємно. Але знову ж таки, ви професійні атлети. Я думаю, що у аматорів таких питань може бути менше. Тільки з огляду на те, що і агресивність трас може менше, і кілометраж менше, і просто вони, може, бігають на покриттях у такого ж типу, де ми зараз знаходимося. Про це ми ще поговоримо, але зараз повертаємося до ще твоїх мінусів. Була прям така ціль використати їх на максимум. Абсолютно точно. І взагалі не шкодувати. Абсолютно правильно. І коли є вміння, навики і можливість відпустити ноги на спуску, дати їм прям бух, то вони показали, що є такий нюанс. Я думаю, якщо людина не може собі такого дозволити технічно спуску, то вона собі буде скажімо так, служити їй цей кросівок. Я так думаю, що довше ніж професійному атлету, і це теж нормально, бо професійні атлети на те і є людьми, які тестують
просто зашпоргідно продукцію, що ми можемо знати, чого вона варта от на, просто на позначці по межі і своїх можливостей. Ну так, да, по максимуму. Абсолютно точно. Які ще мінуси ти можеш виявити? В принципі, більш такого нічого не було. Так, значить... Є захист в п'ятці, він реально працює, тобто були каміння, які от прям гострі частини вдарялися в п'ятку, все тримає, спереду ну також тримає. Ну, воно все класно, от тільки трохи шкода, що воно почало там от десь щось відклеюватися. Ну це амортизація спорядження. Абсолютно точно, і ви професіонали, знову ж таки, як ми тут казали. А зараз, Женя, з твого дозволу, ми поговоримо з тобою про аматорів, які гіпотетично можуть використовувати цю взовку. Жень, твою думку як професіонала ми зафіксували, а тепер хочеться запитати тебе, коли аматор, який от тільки розпочинає своє знайомство з трейловим бігом, приходить до магазину і бачить такі кросівки і емоційно обирає. Ну класний дизайн, от йому подобається. Nike, всесвітньо відомий бренд, означає якість апріорі та, для нього. І це теж ну, складно сперечатися з тим, для кого з таких аматорів оці кросівки підійдуть, чому можуть не підійти. Це перше питання. А друге питання, які види бігових робіт у трейл-ранінгу у таких кросівках ті аматори можуть найефективніше бігати? Так, ну по-перше, для впевнених аматорів, ті, що вже можуть собі там виїхати на якийсь старт, вже так впевнено бігають, вони дуже будуть класні як стартові кросівки. Тобто виїхати на старт або побігати і зробити таку темпову роботу. Вони прямо от, зроблені для того, щоб бігти швидко. Ти прям бігаєш. Провокують на результат. І да, біжиш і кайфуєш. З іншого боку, за рахунок того, що вони там поставили цю Pinco React, вони досить м'які. І для людей, які мають якісь проблеми з технікою, воно все нівелює. Тобто ти біжиш і ти отримаєш задоволення. Як ми знаємо, Nike, вони більш направлені на асфальт, і на асфальті там ще більш треба, ну ще більш потрібно захищати ногу від всіх оцих ударних нагрузок. Вони в цьому професіонали, як не крути. І люди, які от зовсім аматори, візьмуть ці кросівки. Якщо вони їх куплять, то в принципі ніякої шкоди вони собі не зроблять. Бігаючи по паркам, по легким якимось пересічним місцевості, воно буде класно. Воно буде в задоволення і не буде ніяких проблем, я думаю. Якщо ти аматор, купив ці кросівки і поліз в якісь хащі каміння, то ну, це такий трохи дурний аматор, який це зробив. То ну, я думаю, таких просто прецедентів немає. Ну от власне, бачиш, хащі каміння зась. Куди ще зась у таких кросівках? Ну, воно не зась. Воно класно, коли ти вмієш бігати по такому, да. А якщо ти аматор, то ти туди не полізеш. Ти їх візьмеш, ти будеш бігати в парку, будеш бігати по легкій пересічній місцевості, і ти будеш отримувати задоволення. Воно, Pinco, все дозволяє тобі. Підошва тримає. В принципі, це буде ну, гарний кросівок. Якщо ти не розумієш нічого в цих кросівках, тобі не треба вивчати це для такої пронації, для сякої. Ти прийшов в магазин, вибрав їх, і для того, щоб познайомитись з трейлом, це буде ну, добрий кросівок. Ну, власне, я до того і підводив, чи це є усередненим варіантом для того, аби дійсно зрозуміти, бодай на позир, що таке є трейл у такій лайтовій формі. Ну, воно, в принципі, як парадокс вийшов. Вони зробили, Nike зробив цей кросівок як стартовий для технічних і для даунхілів. Але при цьому воно вийшло так, що якщо людина ну, не буде його в такому режимі використовувати, вона все одно буде отримувати задоволення від легких пробіжок на легкій пересічній місцевості. То це, в принципі, досить розширяє діапазон ну, аудиторії, аудиторії, яка може скористуватися. Професіонали візьмуть їх спеціально для якихось цілей, а
людина, яка перше буде виходити в ліс, вона все одно вийде і отримає від цього задоволення. Тобто, в принципі, досить широкий діапазон вийшов для користувачів. Для того, користувача, який обирає з-поміж чимось. Скажи мені, Женя, будь ласка, знову ж таки, базуючись на твоєму досвіді, якщо ми говоримо про аматорів, скільки може прожити в такому аматорському, глибоко аматорському режимі ось цей красівок? Ми говоримо не про впевнених аматорів, а професіоналів, а саме от про ту когорту людей, які знайомляться з трейлером. Ну, я думаю, що вони досить довго зможуть бігати ці кросівки. Тобто кілометрів 500-700 – це без проблем. Єдине, що потрібно дуже не бігати в них на асфальті. Асфальт, а до слова чому? Асфальт просто їх з'їсть підошву, і вони стануть шосейними кросівками. І вже тоді точно трейлу засі. Да. От. А так, в принципі, і матеріали, і технології, вони працюють, вони якісні. А вже потрібно чіткіше вибирати поверхню, по якій потрібно бігати. Не бігати Благо для поверхні, і у нас у Києві, де ми знімаємо це відео вдосталь варіантів, і в Україні поготів, і в світі бачите їх теж по самі вінця. Жень, ми з тобою не згадали ще одну дуже важливу річ. Коли люди на розпочатку своєму приходять у магазин, на розпочатку кар'єри чи ознайомлення з трейл-ранінгом у тому числі, вони ще ставлять дуже важливе питання, яке колись Поліна Захарова поставила теж у нашому випуску. Ми тестували з нею Hoka Speed Go, здається, десь тут теж буде лінк. Побачите, про пронацію. Uh-huh. Про пронацію вони кажуть, слухайте, а як цей кросівок співвідноситься з моєю пронацією? Чи в мене там супінація, чи гіперпронація, чи нейтральний я бігун? Кажуть, що зараз всі топові світові бренди нібито конструюють свою узувку так, що про пронацію можна не надто аж думати. Я не знаю, правда це чи ні, ти що думаєш? Взагалі, там зараз використовують такі технології, що десь спінка чуть м'якша, десь вона трохи жорсткіша, і воно вирівнює ногу. Тобто або те пронація, або супінація. У цих кросівок, саме у цих, тут нейтральна. Тобто тут немає ніякої підтримки, має бути досить стабільна стопа і без пронації, і зайвої супінації. Вони такі нейтральні для нейтральних ніг, так сказати. Я думаю, що це питання більш воно актуальне для асфальтних кросівок. Коли в тебе завжди рівна поверхня, і ти завжди... І немає подразників ніяких змін. Да, справа, зліва в тебе ніяких подразників, то воно можна зробити так, щоб вирівняти твою пронацію або супінацію. А коли ти біжиш в трейлі, і так як ці кросівки взагалі на дуже жорсткі умови зроблені, там, де нога в тебе вправо-вліво зовсім болтається отак от, то там не треба цього робити. Не треба десь якоїсь підтримки або навпаки, десь м'якше трошки. То, в принципі, узагальнений варіант, вірно? Узагальнений, так. Для широкої аудиторії, якщо у тебе прям дуже жорстка пронація, ти завалюєшся всередину, то і ти будеш бігати по рівненькому, то ти відчуєш, що вони не підтримують. Ну, вони і не зроблені для того, щоб підтримувати тебе, для того, щоб ти бігав по рівненькому. Це все-таки трейловий кросівок, і він зроблений для того, щоб бігати десь там, де немає рівної поверхні. Отак. І ми визначили від тебе, почувши, що в принципі початківець аматор може навіть набігати у таких кросівках там до 800-500-800 кілометрів. Це таки я максимум вже беру. А от професіонали, ти особисто, наскільки вистачить життя от тим кросівкам, які ми тут будемо показувати, як ти бігаєш в них для тебе? В такому режимі, як це було в Турції, то я думаю, кілометрів до 300 вони може протягнути, там просто повідривається язичок. Буде цікаво подивитися. І зітреться підошва. А
А так, якщо досить скромненько в них побігати по паркам, то вони довго починати розуміти, що таке трейловий біг, і може просякнутися якимось почуттям до того бігу. Да, може, да, знаєш, трошечки. Відчуття, природа. Ми про це теж поговоримо. Після того, коли ти розповіш, як ти саме доглядаєш за кросівками, і, можливо, даш пораду аудиторії, щоб ті самі люди, які є початківцями, зберігали свої кросівки і чистими, і більш функціональними, більш тривалий час. Взагалі, кросівки люблять, коли сухо. Їх потрібно завжди висушувати. Якщо ви такий бігун, коли ви там болото, грязюка, то не лінуйтесь їх прийти, змити болото з них і просушити. Змити фізично руками чи у пральній машинці? Да, якщо вони прям новенькі-новенькі, то їм досить того, щоб їм під теплою водою їх промив і просушив. От, класно. А якщо вони вже там набігали певний об'єм, вони вже набрали цих всіх запахів, прям твоїх сотали всю природу. Да, трейлового їх, в принципі, я не соромлюсь їх на якомусь щадящому режимі, прям в стиралці переполоскати, воно все таки. Хоча, може хтось там, які є нюанси до цих всіх миючих засобів, да, може щось там роз'їдає. Ну, я думаю, я просто вже стільки їх у мене було кросівку, що воно... Це матеріал для вас, для да, що воно просто, я не бачив, що такого, щоб ти постирав кросівок і дивишся, щось відклеїлось. Ну, такого не було. Ну, вони все-таки в таких агресивних умовах використовуються, що воно не має так бути, що ти їх там помив і вони розлізлись. Ну, просто це тоді не кросівок. Зрозуміло. Скажи, чи є в тебе якийсь свій особистий спосіб шнурівки кросівок, чи який ти використовуєш і він ефективний для тебе, чи ти класично їх зашнуровуєш? Ну, взагалі ми бігаємо, ну, я бігаю довгі дистанції, буває там орієнтування, буває там суточні гонки. То в цілому, коли ти дуже довго біжиш, то тобі і коли час грає роль, тобі перешнуровувати їх, дозатягувати, це дуже критично, коли це гонка. От, то краще їх добре зашнурувати, використовуючи цю от, ну, таку от зайву шнуровку, воно тоді не розпускається кросівок, і ще додатковий вузлик там, ну, так нас навчили на орієнтуванні, бо ти там біжиш, у тебе якісь там палички, воно постійно щось де розв'яже тобі шнурок. І це буде там коштувати тобі хвилини потім на фініші. О, то треба їх добре зашнурувати, можна даже взагалі, якщо там прям буде дуже агресивна або дуже така дистанція, де буде багато всяких гілочок, то даже можна поховати шнурівку, щоб вона ні в якому разі не зацепилась ні за що, бо можна і перечепитись, і таке бувало, і впасти. Ну це персонально для мене. Якщо бігати взагалі такі лайтові трейли, то воно досить того, що шнурівка дуже добра. Вона зашнуровується, звичайно, і не розпускається. Да. Бо є кросівки, в яких постійно ти їх підзатягуєш, а тут все добре. Слухай, стикався я з такою історією, що от аматори теж, на яких ми спрямовуємо цю зафільмовку переважною більшістю, вони коли розпочинають і щось їх дуже захоплює, от, наприклад, трейловий біг, та, вони беруть одну взувку, супер, побігали, купують ще одну, і так от у рядочок колекціонують там 7-8 пар кросівок, вони є. Чи це, ми ж від цього не відмовляємо, це нормально, але от з точки зору функціональності, в принципі, якщо ти тільки розпочинаєш, однієї пари достатньо, чи все ж таки ні, чи повинні бути ще пару на зміну, і ми визначили з тобою, що, в принципі, оце є усередній варіант, достатньо чи ні? Ну, в цілому... На старті знайомства. Я просто знаю, як я починаю. Я починав взагалі в кедах бігати. Ну, і це було... Ну, це... Не повторюйте цього ні вдома, ні на трасах. Такого ніколи не треба робити, так. Навіть маючи
одну пару кросівок, ну таких технологічних, гарних, це вже круто. І в принципі цього буде досить, щоб бігати. Ви в них відбігаєте там своїх 500 кілометрів, якщо ви початківець, то це вам на 3 роки. Ну там. 3 роки. Да, ну, в залежності від тих об'ємів, які ви будете набігати. Да. Якщо ви все-таки починаєте більш професіонально до цього відноситься, ну, такий аматор, уже добрий, продвинутий аматор, то у вас з'являться, хочете ви цього чи ні, з'являться кросівки спеціально для якихось. Ця поверхня краще такі кросівки, ця поверхня краще такі кросівки. Потім більш об'ємні кросівки, щоб бігати і воно не травмувати ноги. Якісь кросівки спеціальні для більш технічних, там де буде агресивніший малюнок і тоніша підошва. Ну, це вже воно, це еволюція, це еволюція. Да, ви почали там з одних, бігали, і потім ви починаєте спробували інший, і воно все от. Я точно знаю, чим це може завершитися. Це може завершитися долучанням вашим до бігового клубу. Є різні вони у Україні, от, і якщо ви в правильний біговий клуб вкладете свої зусилля, то точно результати будуть теж правильними. Я думаю, що хоч в одній парі кросівок, а хоч їх буде у вас 14. Ну, це все лірика, чому вона така, і цей ліричний виступ має на меті одну єдину історію. Жень, розкажи, чому хороше було б все ж таки людині спробувати трейловий біг. Це моє класичне запитання трейлранерам, але у кожного може бути своя відповідь. Бачиш, і навіть птах нам сказав свою відповідь. Переводячи з пташиного, що треба це робити. Чому? Переклади. Ну, по-перше, це персонально для мене це відсутність монотонності. Вона втомлює. Ну, втомлює і фізично, і морально. А тут постійно щось міняється, там погода або поверхня, воно все таке от прям. Ти біжиш і кайфуєш. Це таке на велосипеді. Коли ти їдеш на велосипеді, ти прям от ух, як в дитинстві, знаєш, от, коли ти прям радуєшся всьому. От воно от такі от відчуття і сам трейловий біг. І це. Не просто може бути, це може бути трейловий біг, це може бути там або орієнтування, або якісь мультигонки, або це, ну, варіації. Ну, коли ти от в такій колаборації з природою, ти постійно от контактуєш, воно, ну, класно. Ну, комусь більш може асфальт, комусь. Ну, це вибір. Да, на вкус і цвіт цифромастери. Це точно. І для того ми спілкуємося з вами, топовими українськими, в тому числі трейлранерами, аби наше поглядацтво зуміло зробити свої висновки. Чи долучатися, чи спробувати, чи ні. Жень, ми дякуємо тобі, Україна, що ти знайшов як мінімум, час. Спробувати можна, а там уже вирішить, це абсолютно точно. Дякуємо, що знайшов і вам час. Дякуємо. Дякуємо за цей діалог і хочемо побажати тобі і успіхів, ну, я не знаю, чи пошвидше їх знаси, але з ефективністю. Хай результати будуть круті. Такою була вона, історія про Nike Terra Kyger 7. Якою буде наступний, хто буде героєм наступної зафільмовки, ви дізнаєтеся, якщо натиснете дзвіночок, він задзвонить самою потрібною мить. Підпишіться на YouTube-канал Інтерспорт Україна, у нас повінця відео задля того, аби ваше заняття спортом було комфортнішим. Слава вам! Ти не один, коли ти у спорті.